Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатися до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. У Миколаєві відбулась міжрегіональна конференція з питань ефективності місцевих бюджетів. Сьогодні у Миколаєві рятувальники відпрацювали тактико-спеціальні навчання. У Миколаєві відбулась міжрегіональна конференція з питань ефективності місцевих бюджетів. Зокрема, в ній взяли участь представники територіальних громад Миколаївської області, дві з яких очолюють рейтинг прозорості місцевих бюджетів серед чотирьох областей Південно-Східної України. Сьогодні підбивали підсумки проекту, який реалізується у 16 громадах чотирьох областей України учасниками громадського партнерства за прозорі місцеві бюджети, говорить директор проекту та громадської організації Фонд розвитку міста Миколаєва Михайло Золотухін. Експерт навів приклад, коли висновки аудиту призвели до значної економії коштів. Ми мали дуже забавну ситуацію, коли в Миколаєві У Миколаєві експлуатація одного гектару насаджень була в 5 разів дорожчою, ніж у Києві. Це було у 2015 році. Зараз можу сказати, що ми домоглися адекватної ціни порівняно з київською, а це 32 мільйони економії. Серед делегацій з Луганської, Донецької та Дніпропетровської областей були і представники органів місцевого самоврядування об'єднаних територіальних громад Миколаївщини. Разом напрацювали пропозиції органам влади, щоб вдосконалити та зробити місцеві бюджети результативнішими. За підсумками конференції планується підготовка резолюції. Вже очевидно те, що необхідно вдосконалити сам перелік програм, тому що не завжди, скажімо так, програми відповідають сьогоднішнім потребам міської громади, і всі питання життєдіяльності в конкретному випадку міста закриті тими чи іншими програмними напрямами. Підтримує створення резолюції заступниця начальника фінансового управління Вознесенської міськради Тетяна Лисогор. Ми зараз ознайомилися з проектом резолюції даної конференції і, як ніколи, знаєте, буває думка, яка співпадає, не співпадає, з чимось можемо погодитися. Наразі даний проект, співпраця призвела до того, що цей документ, він висвітлює всі проблемні питання, які би нам хотілося про них зараз говорити, про них зараз відпрацьовувати, тому як наразі це, як ніколи, є актуальним. Ми зараз, саме фінансисти, стоїмо перед такими складнощами, що нормативно-правова база не дозволяє нам досконало оцінювати ефективність тих програм. Вознесенську міську територіальну громаду Михайло Золотухін називає однією з лідерів в ефективності місцевих бюджетів серед громад чотирьох областей України. За критеріями впровадження програми цільового методу, лідерами на Південному Сході України є Баштанка та місто Вознесенськ. Це об'єктивно, а не тому, що Миколаїв приймає конференцію. Дійсно тому, що протягом 2 років у нас сформувалась така група міст-лідерів. Досвідом баштанської громади ділився міський голова Іван Рубський. Найбільше проєктів по розвитку більше 50. І є 10 стратегічних об'єктів, які війшли, вважаються найкращими і на контролі сьогодні буде президента і уряду, в тому числі і наш басейн, який ми сьогодні сучасний будуємо, а унікальність цього басейну, що він дуже енергоефективний, малозатратний. Конференція відбувалась в рамках проєкту громадської організації Фонду розвитку міста Миколаєва за підтримки посольства Великої Британії в Україні. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Кандидат у президенти Андрій Садовий не братиме участь у виборах глави держави. Про це він заявив на брифінгу у Києві. На виборах, каже, буде підтримувати Анатолія Гриценка. Це не є безумовна підтримка. Ми на початку наступного тижня підпишемо публічну угоду, і там в тій угоді будуть дуже важливі принципи. Принципи стосовно оборони і безпеки нашої держави, принципи стосовно боротьби з корупцією, принципи стосовно окупованих територій, чистоти кадрової політики. Я думаю, це важливо для нас всіх. Миколаївські оперативники розкрили вбивство чоловіка, тіло якого знайшли вранці 27 лютого поблизу центрального ринку. Чоловіка Безхатченка у нетверезій сварці вбив знайомий, вдома якого він разом із ще одним чоловіком розпивав алкоголь.
Щоб позбутись тіла, чоловіки вдвох відтягли його від свого будинку та лишили неподалік на вулиці 8 березня. Огляд місця події встановлено, що дійсно на тілі трупу вказаної невідомої особи було виявлено ознаки насильницької смерті, а саме скальповані та рвані рани обличчя. Після огляду місця події труп вказаного громадянина було направлено на розтин до Миколаївського обласного бюро СМЕ. За результатами розтину трупу встановлено причину смерті, яка виявилася черепно-мозгова травма. Правоохоронці затримали двох чоловіків 24 та 40 років. Обшукали оселю останнього. Тут в 3 ввечері 26-го відпочивали. Ліво це 3 на стіні. Правоохоронці опитали сусідів одного з затриманих. Я знаю его с 13 лет, с 92-го года. И как он там характеризует? Он был нормальным хлопцем, нормальным был. А потом пошел увлекаться, качался. А потом уже у него пошло ненормальное, с психикой. С этим хлопцем, который вот его убили, он дружил. Все время ходили и все время сумки выносили, надо было за что-то жить. Как дурачок, особенно когда выпьет, вот напьется и ведет себя очень неадекватно. То есть теперь хоть соседи спокойно будут жить. За что задержаны? За что затримані? За підозру в убийстві. Ми себе випили втроем, ми з них конфлікт. Ми собі випили втрьох, виник конфлікт, побилися. Він його вдарив, потім порізав йому обличчя. У 4-й ранку ми винесли тіло на 100 метрів від його будинку, вище до центрального ринку. Занесли за кут, зняли ганчірки з голови. У стані ефекту, не знаю, у нього не все в порядку, коли він вип'є. Відомості щодо даного факту слідчим відділом Заводського відділу поліції внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбачені частиною 2 пунктом 12 статті 115 Кримінального кодексу України. Тобто умисне вбивство, вчинення за попередньою змовою групою осіб. Санкція інкримінованої статті передбачає позбавлення волі на строк від 10-15 років до довічного ув'язнення. Правоохоронці з'ясовують особу загиблого. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. У мікрорайоні Соляні сьогодні на території одного з торговельних центрів відбулися тактико-спеціальні навчання рятувальників. За легендою, співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій гасили пожежу на площі 80 квадратних метрів, яка відбулась у майстерні. На початку операції рятувальний загін вивчає план приміщення, яке охоплене пожежею. Далі розпочинається активна фаза навчань. Були задіяні 42 рятувальники та 13 автомобілів. Були відпрацьовані прийоми по спрацюванню систем протипожежного захисту об'єкту, евакуації персоналу та відвідувачів об'єкту, рятування людей, а також гасіння умовної пожежі. Відпрацьовувалися додаткові відні щодо знаходження постраждалих, які були заблоковані конструкціями, також по припиненню виходу з ладу протипожежного водопостачання. За навчаннями спостерігали правоохоронці. Приїхав один екіпаж у складі два інспектори для того, щоб забезпечити охорону публічного громадського порядку для проведення навчальних тренувань співробітниками ДСНС. Володимир Степанов, Катерина Балеєва, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений соціальному проєкту «Наставництво», який активно впроваджується у місті Миколаєві. Які основні завдання наставництва та які перспективи розвитку наставництва у Миколаєві, розкажуть директорка Миколаївського міського центру соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді Віра Гончарук та психолог відділу соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді Ганна Панич. Ведуча програми – Анета Рашевська. Телефон прямого ефіру – 76 92 33. На цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 19:00. До зустрічі у ефірі.